У день виборів 28 жовтня у Тернополі працювали 90 дільничних виборчих комісій. Усі вони були облаштовані камерами відеоспостереження та ноутбуками. Загальна кількість, розповідає відповідальний за це майно секретар міської ради, 180 відеокамер, по дві на кожну дільницю та 90 ноутбуків. Що робити з технікою зараз, каже Ігор Турський, не знають. Чекають постанови Центральної виборчої комісії. Наразі за програмно-апаратні комплекси відповідають голови дільничних виборчих комісій. Далі яка ситуація? Ми чекаємо чергової постанови, оскільки програмно-апаратні комплекси є власністю державною. Ми чекаємо чергової постанови Центральної виборчої комісії, яким чином буде передаватися дане обладнання. Ми сьогодні не маємо документа, тому говорити про те, що ми будемо приймати ці апаратні комплекси, чи будемо кудись їх віддавати, немає. У Тернопільській міській раді сподіваються, що камери та ноутбуки передадуть у комунальну власність міста і вони будуть працювати у школах та дитячих садочках Тернополя. Ну, звичайно, це і школи, і садочки, ноутбуки, звичайно, що на сьогоднішній день така кількість ноутбуків дуже гарно би покращила матеріальну базу і садочків, і наших шкіл. Камери відеоспостереження – це і школи, і садочки, і багато є в місті, ми вже почали таку роботу, і в місті багато є вже встановлено камер відеоспостереження, яка допомагає правоохоронним органам і випереджати злочини, і розслідувати злочини. Тому я думаю, що це був би тільки позитив, якби Центральна виборча комісія передала це обладнання на баланс органів місцевого самоврядування. Ігор Турський розповідає, що відповідно до закону про вибори народних депутатів України, інформація з відеокамер має зберігатись упродовж року після оголошення остаточних результатів виборів.